Доброго дня, любі малята! Продовжуємо розгадувати ребуси. Сьогодні вони про державні і народні символи України. Пригадайте, як ми це робили? Виділяли перші звуки в словах і з'єднували їх за поданою схемою. Починаємо. Пень. Перший звук. П. Риба. Перший звук. Р. Апельсин. Перший звук. А. П. О. Р. З'єднуємо. П. Ра. П. О. Р. Пера. Пор. Так вийшло слово прапор. Наступне. Тигр. Т. Риба. Р. Індик. И. Заєць. З. Удав. У. Барабан. Б. К. Ри. Зуб. Три. Зуб. Наступний символ. Гусак. Г. Ірис. І. Миша. М. Нора. Н. Г. І. М. Н. Наступний символ вже народний. Вовк. В. Екскаватор. Е. Риба. Р. Барабан. Б. Апельсин. А. В. Р. Б. А. Вер. Ба. Ще один народний символ. Риба. Р. Удав. У. Шапка. Ш. Нора. Н. Індик. Е. Котик. К. Ру. Ш. Ни. К. Руш. Ник. Наступний символ. Лисиця. Л. Екскаватор. Е. Лисиця. Л. Екскаватор. Е. Котик. К. Апельсин. А. Ле. Ле. Ха. Лелека.
Наступний ребус розгадайте самостійно. Розгадали ребус? Відгадку намалюйте і надішліть нам.